Слава Україні! Героям слава! Ось ми знаходимося на одній із локацій міста Червонограда, не будемо говорити, бо всі вже не хочуть. Хоч ми в тилу, нам треба бути сильнішими, бути впевненіші. Хотів познайомитися от з вами, наприклад. Як вас звати? Наталія. Розкажіть, скільки часу ви вже тут робите ті вареники? Чи руки у вас злиплися, чи не злиплися? Чи... Що, як у вас настрій до того? Суперовий, але я дуже мало працювала тут, бо я ходила ще на сітку. Але дух, як має бути? Ні, легше щось зробити для наших хлопців, чи дивитися новини? Ні, ліпше щось робити і не відлікатися. Скільки десь кілограмів вареників? От я вам задам питання. Як вас звати? Мене звати Оксана. Скільки кілограмів вареників одна особа може зробити так за 6, 5, 4 години? Там скільки у вас робочий день? Ну, залежить. Я не знаю. Я, напевне, ну, багато. Ну, кілограм 10 можна? 10 можна. Можна зробити, запросто. Зрозуміло. Як вас звати? Мене звати пані Люба. Звідки ви? Чернограда. Скільки років прожили в Чернограді? Народилися в Чернограді? Ой, ні, ну, з 71-го року живу в Чернограді. І що? Ну, якби ми сюди приїхали, чи ви думали, що в нас в Україні розпочнеться війна? Не думали, що розпочнеться війна, не вірили, ми жили гарно, добре. Ну, але бачите, ворог не спить, прийшов на нашу землю. І ми кожен на своєму місці мусимо боронити нашу Україну, підтримувати наших військових, наших біженців, чим хто може і як хто може. Працюємо з перших днів війни, ну, по різних. Я ще тут, де вареники, другий день, але ходила в різні місця. Чи вам ще тут треба допомога? Чи у вас місця вистачає для... І якщо так кожен день може людина не може прийти, то можна, щоб мінятися, щоб записувалися, щоб записувалися і приходили. Так. Тут нас бадьорі. Лишали телефони. Які найулюбленіші вареники? З картоплею і сиром? З картоплею, з сиром, з капустою. Чи можуть мешканці щось, якісь продукти сюди приносити? Хтось картоплю, хтось борошно, чи потрібно вам? Ну, звичайно, що благодійне таке. Ми теж, що можемо, тим допомагаємо. Хто може, то приносить. Ну, знаєш, що ви десь ті вареники, хлопці, шили, варили... як би сказати, їжаки ви туди передавали, так? Так. Ну, знаємо, ми смачні пробували. Бо да, ще інші. Ну, давайте ще вас, дівчат, візьму коментарі ближче до вас. Як вас звати? Мене звати Надія. Розкажіть, ну, чи спокійніше стає на серці, коли ви щось... Поробили, ну, тут зробили вам. Те, що ми щось теж робимо. І... Ну, але щось робимо. І забезпечуємо наших хлопців, щоб вони мали настрій для того, щоб могли і перекусити, і набратися сил. Зрозуміло. Добре, дякую. Давайте ще. Давайте, а хто вам мені дасть вареник спробувати? Будь ласка, давайте спробуємо. Ви не може нас фотографуйте, а фотографуйте вареники. Вареники, так. Як ми багато наробили на знімаємо. Насправді дуже добрі. Смачні, правда? Картопля з цибулею. А що ти, що тут є цибуля? Так, ще є картопля з сиром, і ще є картопля з капустою. Ми від щирого серця, хай там хлопчики собі, від душі, та як мами. Я думаю, що вони це відео подивляться і в них буде наснага, а якщо ще вареники до них дійдуть, то вони мужні були, відганяли ворога від нашої землі. Ми за них молимось кожен день, кожну ніч. Щоб вони не були голодні. Дякую. Слава Україні! Правда, з нами Бог! Героям слава, смерть ворогам! Ми переможемо, правда? Так. Україна була на все. Ми з надією на це. Все, дякуємо. Навіть немає, прошу більше інакше зимати. Тільки переможемо. Ми з перемогою тільки.